Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні у мене в гостях людина, яка володіє мистецтвом мислити звуками. Музика – це його досвід, це його думки, це його мудрість. І, до речі, нещодавно, буквально декілька днів тому, йому виповнилося 75 років. Але повірте мені, що його енергія, його працездатність дасть фору ще і 30-літнім, мені здається. Ну, я дуже рада, насправді, тому що цю людину я знаю давно. Зустрічаємося, на жаль, рідко, що сьогодні він у мене у студії. Це Михайло Петрович Люшня, він художній керівник народного ансамблю музики і пісні «Ретро» Центру «Ветеран». Ну, і також композитор, і ще багато-багато чого можна про нього говорити, але давайте все ж таки вітатися. Добрий вечір, Михайло Петрович. Добрий вечір. Рада вас бачити. І рада бачити, що ви з усмішкою. Я також. Ну і насправді вітаю вас з ювілеєм. Ви хоч самі вірите, що вам 75? Я, до речі, вчора зустріла людину, яка мені не повірила, що вам вже стільки років. Багато хто не вірить, ви знаєте, Наталка. Ну це неважливо повірити. Не вірять, не вірять. Слава Богу, все музика робить. Музика, бачите, таке музика. Здоровий образ життя і активне життя. Ось що робить завжди молодим людину. Це точно. Душею. Ну і направду казати, що у вас буде ваш творчий вечір. Ми можемо одразу нашим глядачам також про це сказати. Це буде завтра, у середу, 8 числа. Де, коли і що очікуємо? Завтра, 8 листопада, о 14-й годині, це до 15-ї години, це буде ювілей нашого культурно-мистецького центру «Ветеран». А з 15-ї години... Це вже безпосередньо ваш творчий вечір? Безпосередньо мій творчий вечір. Тобто зробили так два в одному? Об'єднали. А цьому культурно-мистецькому центру «Ветеран» 10 років, мені здається, так? 10 років вже. І це теж буде такий невеличкий ювілей, який буде святкуватися. Тобто і це буде у Хмельницькому міському будинку культури? Так. А будь-хто може прийти? Будь-хто, так. Я запрошую всіх. Тобто завтра о 14-й годині буде концерт дуже великий, який потім переросте у творчий вечір Михайла Люшні в Хмельницькому міському будинку культури. І Михайло Петрович запрошує усіх, хто бажає, ви можете приходити туди. Тепер давайте безпосередньо поговоримо про вашу таку дитинку, якій також скоро буде 10 років. Це ваш ансамбль музики і пісні «Ретро». Хто є учасниками цього колективу? Де буваєте? Перед ким виступаєте, Михайло Петрович? Так, дійсно, ми десь приблизно наступного року, десь приблизно в березні місяці, будемо святкувати десятиріччя нашого ансамблю народного. Хто в нашому ансамблі? Ну, коли він організовувався, так я знав людей. Я все-таки вже 50 років цього року, вже як живу у Хмельницькому, і я знаю всіх людей талановитих. А до того народилися в Вовковинцях? А я народився в Вовковинцях, так. Ну, ми ще торкнемося цього періоду вашого життя. А зараз про ретро. І ось за цих 50 років я вже знав людей, і таких аматорів, хороших виконавців, співаків. Які ходили в різні колективи, так? В різні колективи. Заводи. Раніше ж у нас була розвинута така художня самодіяльність, так. Так, і на заводах, і на фабриках. То я знав цих людей. І я, коли мені от прийшов час зібрати мій ансамбль «Ретро», то я цих людей вже мені не було трудності. Таких, як Мальвіна Савчук. Всі знають її, як співачку прекрасну. Тобто якийсь кастинг ви не робили? Ні, не робив. Ви їх покликали до себе, і вони з радістю прийшли. Так. А якщо брати середній вік вашого ансамблю, то це скільки? Він називається ветеранський, але середній вік у нас 60 років приблизно. Я знаю, що ви перед різними аудиторіями виступаєте з цим колективом. І для людей вже такого поважного віку, для них виступ вашого ретро – це як бальзам на душу, це от точно. Але знаю, що також ви буваєте і в колективах, де є достатньо такі молоді люди, для яких це не є форматом, тобто для них, скоріше, це не формат подібна пісня. Так? Як ви з ними контактуєте? Чи сприймають вони? От, скажімо, там в різних профтехоліцеях, ліцеях різних, та ви буваєте. Як вони сприймаються? Да, дійсно, чи потрібна їм така пісня? Чи потрібна? Дійсно, в госпіталях це зрозуміло, що там ветерани, так, да, там як рівні з рівними. А коли ми виступаємо в профтехліцеях, наприклад, чи в школах, то ми обрали таку форму, програму нашу, як «Зустріч поколінь».
Так. Це вже цікава. Так. Цікава така форма. Ми вводимо оцих дітей в курс справи, що ви наші внуки, ми ваші дідусі, бабусі. Угу. От давайте будемо спілкуватися. Ми хочемо, щоб ви були щасливими, радісними, талановитими, росли, щоб ви шанували старше покоління. Ось саме про це ми будемо сьогодні говорити. І, між іншим, будемо вам співати. Угу. Послухайте, як можна в такому віці знайти себе. Так, так. Знайти себе в пісні, на сцені, в музиці, чи там інших жанрах. І що, сприймають? І вони сприймають дуже хорошо. Серйозно? Знаєте, ми просто дивно. Спочатку було якось страшно. Думаю, дітки, ми таке старше покоління. Ні, дуже хорошо сприймають. А потім під кінець навіть ми просимо, щоб із них хтось вийшов і заспівав. Чи там щось своє, чи навпаки, от саме з вашого щось репертуару, можливо, чули вони? Ні, свого репертуару. Щось свого, так? Свого, так. І що, бувають такі виходять, випадки? Бувають. Гумореськи розказують, так. Угу. Цікава така тобто, форма. Тобто, скоріше, більш така домашня навіть якась атмосфера. Атмосфера такого така. Домашнього концерту, я би так сказала. Так. Та? Михайло Петрович, я знаю, що у вас в репертуарі дуже багато різних. Це і класика, це і українські народні пісні, та це і російськомовні пісні. О, до речі, щодо російськомовних. Зараз ну, в нас такий час, що дійсно навколо мови дуже багато різних питань і дуже багато різних таких суперечок. Особливо зараз, от якщо ти виходиш та, з російськомовним репертуаром якимось, та, то завжди знайдеться глядач, який зробить тобі зауваження. Чи відбувається це таке на ваших концертах зараз? У нас в репертуарі нашого ансамблю немає російськомовних, угу. Немає пісень. Правда, в минулому році була пісня єдина, але пісня «Русські жінки, заберіть своїх синовей». Ага. Це мається на увазі зі сходу нашої країни. Я розумію, країни. Так. Заберіть. І, ви знаєте, вона була, це була просто сенсація. Ця пісня дуже вдала в нас вийшла. Угу. Ми її виконали на фестивалі. Люди вставали, коли слухали, так у нас того, що це такий біль на сьогодні, та, Михайло Петрович? Так. Це просто... А що стосується от російськомовної пісні? Так, да, ми чуємо, що ви там співаєте, російські пісні, угу. Що ви співаєте? Угу. А я, моя думка така, поки існують телевізійні передачі на російській мові, поки люди у нас спілкуються російською мовою, навіть і в Хмельницькому, і, ну, не так, як раніше, і поки існують російськомовні населення в нашому місті та й взагалі на Україні, потрібно співати російські пісні також. Ми знаємо, що таке заборона. Заборона. Ми знаємо, як заборона мови нашої, така різка заборона. Все не те, що заборона, а якісь такі... Войовничі налаштування, так? Войовничі налаштовані. Що... І ось ми бачимо, що з Донбасом твориться, так? Не потрібно так різко. Потрібно, от є старі люди, які жили при радянській владі і спілкувалися російською мовою, співали пісні російські. Ми виховувалися на російських піснях, ви знаєте. Якщо раніше, тому що я ж казав, що я 50 років, вже нам була установка навпаки, така. Навпаки, не співати українських, правда, Михайло Петрович? 30% українського, а 70% репертуару російськомовної. То тепер треба задуматися, ні. Ну, але хоч один якийсь процент повинен бути російськомовний. Я ж кажу так, що я думаю так, що воно головне, потрібне, щоб це було якісно, так? Щоб це воно не було налаштоване проти народу українського, щоб воно не було войовниче, щось там агресивно. Щоб несла певні життєві цінності, ті, які дорогі кожній людині, так? Так. Угу. Адже російські теж є пісні хороші. Михайло Петрович, ну музика взагалі, вона, як то кажуть, мова в неї універсальна, її розуміють люди усіх континентів. Так сталося, бачите, як ви кажете, що от приходить якийсь певний період твого життя, що здавалося би все, пора вже йти на відпочинок, але тут з'являються якісь нові повороти, і, власне, з колективом «Ретро» це відбулося також. Ви вже от останній час виступали не тільки в Україні, та ви вже і поїхали за кордон. От. Що це було? Франція? Це була Франція. Після Франції зразу була Білорусь. Угу. І ось в цьому році Греція. Греція. Фестивалі. Все фестивалі. Ми зараз трохи про це поговоримо. Буквально фрагмент виступу у Франції ми покажемо. Доброго дня, доброго вечора всім присутнім у
Наша зустріч наша з вами буде дійсно доброю, щирою, веселою, на посмішки, гарні побажання. Адже ми зібралися у цій залі з гарної нагоди. До вас з України, з Подільського краю, з міста Хмельницького завітав народний ансамбль музики і пісні «Ретро». Я от дивлюся, я колись сказала, колись піду на пенсію, теж піду співати. А що, я колись співала, чесно кажучи. Да. Михайло Петрович, а взагалі, як реагують за кордоном? Тому що, в принципі, ми знаємо, коли їдуть діти, це завжди, там, знаєте, такі ніжні почуття і так далі. А як реагують от на такий колектив, як ваш, за кордоном, і взагалі на українську пісню? От Франція, Греція ви були. Ми брали і в Францію, і в Грецію тільки українські пісні, народно, так. «Горіла сосна», там, «Розпрягайте, хлопці, коні». Але ж для них це щось нове. Їм це і... Я би не сказав, що нове. Да? Ні, вони чули вже. Але ж це не діаспора, чи діаспора була? І були діаспора теж. І французи, такі натуральні французи були також. І вони знають, українські пісні знають. Тому що там часто колективи приїжджають. От там київських, скажімо, перед нами київський був хоровий колектив. Так що вони знаєте це, «Розпрягайте, хлопці». Чи в саду гуляла, не люблять. Короче, вони потім, люблять. Потім ми збиралися після всього концерту, так. Збиралися французи, і ми, таке спілкування було. Слухайте, як я чую, ой, чий то кінь стоїть. Я думаю, хто це співає? Ага. Не відчувається, що це із наших хтось. Дивимося, це француз співає. Ага. Ой, чий то кінь стоїть, ага. Що сива гривенька. Гривенька. Ага. І тоді ми підхватили разом так. Хороша така дружня обстановка. Тобто пісня і музика дійсно є універсальною і такою мовою так. Для душі. Так? Михайло Петрович, давайте все ж таки, ну, як би там не було, ювілей, 75 років, ми все одно озираємося. А що ж вже було в моєму житті, та? Що сталося? Ви дитина війни, народилися 42-го року у Вовковинцях. Та? Так. І, в принципі, ви добре пам'ятаєте ото післявоєнний час. Та? Пісня потрібна була тоді людям, співали вони. Так, я був маленький, звичайно, після війни. І приходили з фронтів солдати наші, приходили інвалідами, приходила нервова система, збуджена така. І робили вечори, і я вже, будучи в 4 класі, так. Мені купили гармошку, я вже їм підігравав вже. То а ви до того вчилися чи ні, Михайло Петрович? Я сам, де я вчився, я сам собі навчився. Я відчував оцю атмосферу, що їм так потрібна пісня, так потрібні танці їм після всього бурних цих буремних років. Після війни, в часи війни, цієї розрухи повністю, там, так, Михайло Петрович? Да. І я завжди їм допомагав, саме музикою, піснею допомагав. І мені було приємно, і мене там і на руках носили, ну маленькі, знаєте, переносили гармошку, і мене на руках. До речі, в той час я мушу згадати, потім вже пізніше, 5-6 клас, так. Ми в одній школі вчилися з Гуреєвим Юрієм Івановичем, серйозно? Знаменитим хореографом. Угу. Так.
І ось він же тоді був така творча людина, він їздив з агітбригадами, писав вірші, танцював там, знаєте, і ми з нього брали приклад, особливо я з нього приклад брав. Я взяв приклад з нього, як саме треба ставитись до мистецтва. До мистецтва. Він такий був азартний, такий запальний. Просто. Тобто потім, зарядив вас цією енергією також. А потім він у нас був, працював старшим піанервожатим. В школі? А ми, в школі, так, нашій. А нас вже вчив танцювати. Тоді він починав керувати танцювальними колективами. Михайло Петрович, дивіться, але як ви стали композитором, це теж дуже цікаво, тому що завжди було щось перше, завжди була якась перша музика, яку ви написали, в якому віці це сталося, але вже така, знаєте, визнана, яку вже визнали, яку, можливо, десь вже грали. Так, да, тоді телебачення не було, ще коли я був малий, радіо. Я слухав по радіо і так мрію, думаю, ох, якби моя пісня прозвучала, як би я хотів. А раніше багато по радіо, до речі, музики звучало різної, і класичної, так? Да, я слухав те радіо і заздрив, знаєте. А потім в 9 класі, я думаю, напишу все-таки пісню. Так. В 9 класі це було, я дуже чітко пам'ятаю, попались мені слова про вчительку. Вчительку. І я посидів трошки, а я вже володів, на баяні вже грав тоді. Посидів трошки, воно в мене вийшлося. І навіть винесли мене, якесь свято було. І ми і винесли вже грали, на сцену, так? Да, я компоную, Гаджалов Славік співає, такий чудовий у нього голос, дискан був. І мені аплодували, і потім мене почали називати композитор. Мені так було якось незручно, але приємно. Потім прийшли роки, і я відчув, що в мене щось є таке, що мені хочеться писати, творити самому пісню. Ви відчули ту силу, напевно? Силу? Я відчув силу, і я служив в армії, коли служив, і військові пісні, декілька написав військових, і ми виконували. У мене був там естрадний ансамбль. В армії, армійський ансамбль. Ми виступали, ми їздили по всьому Закарпатті, об'їздили. Бо я служив у Винограді, в місті є таке в Закарпатті. Ну, чоловіки, до речі, часто згадують армію завжди чогось. Я не знаю. Мені було добре. Добре. Хоча я був розвідник, артилерійський розвідник. Я і в окопах був, і надавав цілі для пушкарів. Так? Ну так, стріляли, так. Але такий до свят, мене звільняли від всього, давай роби ансамбль, будемо виступати, будемо їздити. Ну, на сьогодні у вас теж є такий вже достатньо солідний доробок, у вас є вже 4 збірки та, власне, ваших пісень, які виконуються і в Україні, і в світі. От ви вже такий визнаний композитор для вокального жанру саме, так? Так, вокальний жанр в основному мене приваблює. Дійсно, мої пісні співали відомі виконавці, брати Дасюки, знаєте, так? Ну, і Тимчишак, Степан. Наші, так. Теж також. І якщо збірки так, взагалі, є... з Поділля, то взагалі всім, напевно, це і хоровіл, і хорове мистецтво, і а просто вокальне. А хорові розповсюдились, так, по всій Україні. Тому що якщо збірники є, то вони вже розповсюджуються, вже співаються. Uh-huh. І мені дуже приємно, що я написав цикл козацьких пісень. І один козаки взяли його як гімн козацького козацтва. Так, так, так. Козаки наші, так? Наші козаки, українські, так. І з Києва послали оцю запись в Австралію. Угу, і що? І там в Австралії він вважається гімн козацтва. Це діаспора також взяла, так? Діаспора взяла, так, угу. Його. Так, він виконується, і в Києві виконується козацькі пісні на козацьких форумах. І тоді мені за цикл оцих пісень козацьких мені присвоїли почесне звання генерал-майор українського козацтва. Ого, то я пишаюся. Звучить. Дуже. Ну, а чого ж ні? Давайте ми ще один фрагмент з Франції подивимося. Мені саме, знаєте що, знаючи вас, і ну, я завжди захоплювалася вашим позитивом, вашою якоюсь енергією, вашою якимось таким організаторськими здібностями. І мені, коли я дивилася цей запис, мені сподобалось, як ви спілкувалися з залом, і я хочу зараз також нашим глядачам це показати.
ансамбль «Ретро» перший раз за кордоном. Ви перші наші слухачі. Це дуже приємно. L'ensemble Retro est pour la première fois hors des frontières de l'Ukraine. Vous êtes les premiers à... Il nous est très plaisant de faire votre rencontre. Vous comprenez très bien notre musique nationale populaire. Merci beaucoup. Ну, це ще не війшов в один епізод також, де ви просили назвати себе як? Мішель. Мішель. То вже сміялися. Я кажу, поки я тут, у Франції, ви повинні мене називати Мішель. Всі. Що такого? Міша, Мішель. Михайло Петрович, знаєте, і вони приїжджали сюди, до речі. Так? Вони були це тут, був такий французи. Обмін ще. Так. Угу. Минулого року вони ж були тут. Французький. Знаєте, я також нещодавно з подивом дізналася, що ви, виявляється, вже і прадідусь. Я була шокована, якщо чесно. Дивіться, які діти ви маєте, у вас є внуки, онуки, та? І ще є і правнучок, так? Так. Розкажіть трошки про сім'ю свою. Ну, у мене дві дочки, одна тут, друга в Італії. Так. Проживає. Ну, а у цих двох дочках по двоє синів. Ага, четверо онуків. Козаки вже народилися. Козаки, так. І вже ось цього року правнук народився. Просто супер. Я не вірю, чесне слово. Але дай Боже здоров'я усій вашій родині, і вам також, та, і щастя. А знаєте, що ще мене цікавить? От, все ж таки є вже такий солідний відрізок життя. Чи знайшли ви відповідь на запитання, що ж таке щастя, Михайло Петрович? Щастя. Це, звичайно, широке таке поняття про щастя. Але щаслива людина, коли здорова, коли вона відбулася як людина, людина в професії. Тобто вона живе своє життя, я би так сказала. Та знайшла свою дорогу. Так. Бо це дуже важливо. І особливо, я вважаю, якщо ти знайшов себе в своїй професії, в роботі, і до цього віку я, звичайно, щаслива людина. Угу. Ось вам щастя. Я щаслива. І сім'я. Діти, внуки, правнук, сім'я здорова і щаслива. І робота, і друзі. Ось ці друзі, які мене... Підтримують. Мене підтримують і кругом мене. Я би зараз назвав, щоб я почав друзів назвати, які мене підтримують, то мені нам би цього ефірного часу не вистачило. Ні. Ну, я щасливий. Музиканти, друзі, і ансамбль мій, прекрасні люди, чудові люди, і інші колективи. Тому що я піклуюся про те, я громадський активіст, громадський, можна сказати, діяч. Я навіть піклуюся про те, щоб всі колективи розвивалися. У мене якогось почуття конкуренції немає такого. От дивіться, я ініціатор проведення фестивалю ветеранських хорів, який вже буде наступного року, вже буде 10-й раз буде цей фестиваль проводитись. Я ініціатор проведення пісні про Хмельницький, пісню про наш Подільський край, про Хмельниччину. Ви не просто ініціатор, ви організатор, ви і ну, як диригент і хорів. Сам, так, і я люблю людей, люблю, коли розвивається наша культура, наше мистецтво і аматорське мистецтво. Тому що, бачите, професійне мистецтво, вони професіонали, вони працюють кожен день. А аматорське мистецтво – це вже специфіка зовсім інша. Угу. Михайло Петрович, я особисто, я не знаю, хто, ну теж сподіваюся на це, я бачу перед собою дійсно щасливу людину. І дійсно ту людину, яка живе от своїм життям, своєю долею вона. І знаєте, давайте наостанок ми тільки запросимо ще наших глядачів завтра о 14-й годині в міському будинку культури
перше відділення до десятиліття мистецького центру «Ветеран». І друге відділення – це також буде творчий вечір Михайла Люшні з 15-ї години. І ви усіх запрошуєте. Я запрошую всіх. Хмельничан і гостей, всіх. Приходьте. Звичайно, вхід вільний буде. Але спішіть, бо там буде багато місць немає, може не вистачити місць. Ви маєте стільки дійсно і прихильників, і друзів, що може бути і таке. Я в цьому навіть переконана. Я вам дуже дякую за участь у передачі і бажаю вам не зупинятися. Я навіть не питаю вас, чи ви збираєтесь на відпочинок. Ви не збираєтесь, я це точно знаю. Дай Боже вам здоров'я. Дякую. Та не збираєш на відпочинок. Я знаю. До побачення. До побачення. Дякую, Наталю. Ну і дякую нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Завтра у міському будинку культури зустрінемось. До побачення.